Міжнародні змагання чи невеликі місцеві турніри. Сам біст Вадим Бурчак не нехтує жодної можливості. Каже, кожне із них лише плюс вдосконалення техніки, моральне загартування та шлях до реалізації спортивних амбіцій. Наприклад, у Білорусі за один день довелося витримати 5 виснажливих поєдинків. Але результат був того вартий. Молодий спортсмен здобув золото на міжнародному турнірі. Проте каже, для нього це не межа. У нас в збірні є такі люди, які вигравали чемпіонат світу, наприклад, по 7 разів. Хочеться брати приклад з таких людей і бути прикладом для інших. Вадим звик здобувати перемоги та медалі не лише у спорті, але й у повсякденному житті. Закінчивши школу із золотою медаллю, хлопець спростував поширений міф, що спортсмени не можуть похизуватися розумовими задатками, і підтвердив інший – талановита людина, талановита у всьому. Зараз встановлює ще один особистий рекорд – поєднує тренування, навчання і роботу. Зараз я в збірній України на півставки, тобто отримую зарплату. Яка зарплата на півставках в збірній України? Десь в районі 2400-2500, десь так. Розповідає, в його арсеналі нагород могло бути на одну менше. І поїздки в Марокко, де він здобув бронзу, могло не бути. 15 тисяч гривень – сума перельоту стала для хлопця як грім серед ясного неба. Добре, що у нас тренер такий молодець, знайшов гроші і для мене, і для мого співклубника Богдана Бабенка. Він знайшов 30 тисяч нам на перельот, адже держава не виділила ці кошти. А потім вони дають нам премії за те, що зайняв третє місце, наприклад, я, вони дають премію 12 тисяч гривень, а перед тим просили на перельот 15 тисяч гривень. До слова, Вадим не єдиний спортсмен в родині. Зі спортом на «ти» уся його сім'я. Тато в школі, наприклад, на лижах добре їздив, в шахмати грав. Мама також займалася баскетболом, також займалася бігом. Вона їздила навіть на міжнародні змагання, розказувала в Івано-Франківську. Вони проходили і займала там непогані місця. А потім потрібно було працювати і заробляти гроші, і далі вже не пішли. На жаль. А нещодавно Вадим Бурчак завербував до спортивних лав свою 5-річну сестричку, записавши її на великий теніс. Каже, до цього Аня займалася танцями, проте після того, як взяла ракетку в руки, більше ні про що не хоче чути. Дуже сподобалось, просто мега там шалені емоції і хоче вже займатися, бачу, очі горять вже. Меншій сестричці Вадима всього 2 роки, але коли вони всією сім'єю сідають дивитися футбол, малеча не залишається осторонь і вставляє свої 5 копійок, захоплено белькочучи щось на своїй дитячій мові, коли великі дядьки ганяються по полю за м'ячем. Наразі Вадим – студент 3-го курсу НУВГП за спеціальністю інженер-програміст. Чи точно пов'яже своє життя з цією професією – не знає. Проте точно знає, докладе усіх зусиль, аби потрапити на чемпіонат світу в Болгарії, який відбудеться в листопаді цього року, а ще спробує здобути заслуженого майстра спорту України. Анна Хіночик, Антон Киричук. Новини Рівного.